прапор підписаний моїми студентами, дуже для мене цінний, він зі мною завжди, ще з 14-го року. Ось ви бачите, можете побачити напис, це мій студент. Вони якраз стояли під Горлівкою, це 34-й батальйон наш місцевий, і от тому такий напис для мене справді дуже цінний. Це хлопці, які, по суті, зберегли нашу незалежність, зберегли навіть саму можливість нам зараз проводити такі заходи. Це свято, яке символізує новітню Україну, державне свято, і ну, воно близьке до мого серця особисто. Мені приємно, що сьогодні зібралася громада, і скажу вам відверто, коли піднімали прапор України і так голосно звучав український гімн, навіть мурашки по шкірі. Я ходжу на цей захід дуже-дуже давно. Ну, щоб не збрехати, років 20. Тому що ну, я патріоткою себе вважаю, і прапор – це держава.